Супершоу. Доброго вечора, ми з України. Ось цей прапор нам подарували бійці полку Азов. Після цього народилася наступна пісня. Жовто-блакитні наші прапори. Ми непереможні, шаблі догори. Україна буде вільна, буденька самостійна. Гей, і шаблі догори. Україна буде вільна, буденька самостійна. Гей, і шаблі догори. Хлопці наші милі, щирі українці, бийте орків разом, бийте поодинці. Україна буде вільна, буденька самостійна. Гей, і шаблі догори. І козачки! Так, козаки, козачки! Ну що, вже більше ніж півроку. Ви як, тримаєтесь? Тримаємось! Дякуючи Богу та ЗСУ! Дякуючи волонтерам! Дякуючи бізнесу! Дякуючи благодійним організаціям. Дякуючи нашим партнерам, які постачають нам зброю. Дякуючи комунальникам, а також всім службам, поліції, швидкої та ДСНС. Дякуючи усім, хто наближає нашу перемогу. І всім вам дуже-дуже
вдячні і низький вам уклін. Перемога вже ближче. А як гадаєте, росіяни чули вже про айріси, а? А вже ж! Спеціально під них 300 тисяч мішені вже мобілізували. Мобілізацію, кажеш, провели? Частково. А зеки, бомжи, алкаші. Ну, основна частка населення цієї країни. А чим зараз проти нас воюють? Да всім, чим попало. Радянським металобрухтом, російськими свинособаками, а тепер ще іранськими мопедами. Чим? Да іранськими мопедами. У них в армії навіть слоган змінився. Спасіба бункерному діду за іранські мопеди. Нормально. Цікаво, що ж буде далі? Білоруські трактори чи нікарагуанські банани? А чули, що агресор нас ядерною цар-пушкою лякає? І хто це сказав? Сам цар Пляшка. Це хто? Ну, Медведєв. Хай ці нелюді знають, що на кожну царь-пушку в нас є українська залужна триндюліна. Ага. Ти хотіла сказати потужна. Я хотіла сказати здюліна. Твоя правда. І треба слідкувати, щоб ті царьки перед нашою перемогою на ракеті з Байконура кудись не чкурнули. Я вибачаюсь. А чого з Байконура? Ну, бо на землі його тільки в Нікарагуа і Білорусі чекають. Та ні, з Байконура не полетіть. Це ж Казахстан, правильно. А в Казахстані зараз до росіян, ну таке, є питанечка. Рахмет, казахи! Так. А що, від останнього обстрілу українці дуже злякались? Та, злякались, але не дуже. Я від системи оповіщення ДСНС ледь не обісралась. Я в той час борщ їла. Від переліку всю кастрюлю як навернула. Чесно, думала, що в останній раз їм. А ще їх командування сказало, що всі цілі масової атаки виконані. В Києві блекаут, люди сидять без світла. А що ще? А ще в Києві люди бояться виходити з дому. Центр міста порожній, людей немає! Звісно ж, немає, бо вони зараз всі у залі. Ще кажуть, що Європа буде примушувати нас сісти за стіл переговорів. А, я так розумію, що після обстрілів ми з ними навіть у полі поруч не сядемо. Ага, це точно. А ще вони кажуть, що взимку усі замерзнуть без опалення. Ну, не знаю. З таким теплим залом, повним глядачів, нас жодна зима не злякає. А тому ми хочемо всіх українців привітати з Днем українського козацтва. Та подарувати усім, хто зараз на фронті. І тим, хто допомагає тим, хто на фронті. І тим, хто донатить тим, хто допомагає тим, хто на фронті. Тобто усім українцям ми хочемо подарувати незламне. Бойове. Козацьке. Святкове. Народне. Патріотичне. Українське. Наше. Дизель-шоу!
цікаве спостереження. Сильніше, ніж підірваний Кримський міст, палали тільки дупи у Кремлі. Кажуть, командування ЗСУ пообіцяло врятувати туристичний сезон 22-го року у Криму. А на 23-й рік вже замовлено велику рекламну кампанію. Запрошуємо до гостинного українського Криму усіх, крім орків. Мало того, що Криму готують таблички з назвами міст, селищ та вулиць українською мовою. Не вірите? Ну, зараз побачите. Алло, администратор отеля «Керченский тупик» слушает. Извините, все занято. Да какими туристами? Российскими военными. Еле сводим концы с концами. А в декабре, да, места есть. Хорошо, записываю на декабрь. На какую фамилию бронировать номер? Перезвоните попозже. Алло, ФСБ? Это администратор отеля «Керченский тупик». У нас внештатная ситуация. Не по телефону. Когда сможете подъехать? Мы уже здесь. Что случилось? Докладывайте. Звонили с украинского номера. Так, украинцы? Да, просили забронировать номер. На чью фамилию? На имя генерала Залужного. Что за номер? Номер плюс 38, 095. Номер. А, номер. Люкс с видом на Крымский мост. Что, так и сказали, Крымский мост? Сказали на то, что от него останется. От номера? Я думаю, от моста. СМС? Это по-любому телефонный развод. Угу. Возможно, но они внесли предоплату. Так, предоплату в рублях? В гривнах. Угу. В гривнах, так. Какое назначение платежа? Вспоминайте родные деньги. Понятно. Сколько скинули? Так, 100. 100 гривен, 100. Это точно развод. 100% предоплаты. Ага, а номер на сколько ночей? Сказали надолго. Угу. А ты им что-то говорил? Что-то говорил. Что говорил? Ждем вас с нетерпением. Я же не думал, мы всем-то клиентам говорим, я же не знал, что... А надо думать, что надо. Каким клиентам говорить. Так нам в Крыму с 2014 года вообще запрещено думать. Нужно только по инструкции все. Так, по инструкции у нас за такие слова ты будешь Новый год в Магадане отмечать, понял? Понял. Так, на какую дату забронировали? На 6 декабря. На 6 ага, декабря. Думаем. Возможно, думаем. У них какой-то праздник, они просили банкетный зал им забронировать на 300 человек. Я понял. Это генерал просто хочет отметить юбилей. В Крыму? Тебе тоже запретили думать? Все понятно. Это дата полномасштабного контрнаступления. Надо предупредить руководство, чтобы в декабре на Крым пойдут. Звони так. Генералу. Да. Срочно звони генералу. Ага. Да. Алло, Зая, привет. Нужно собирать вещи, мы срочно уезжаем из Крыма. Я не хочу уезжать из Крыма. Как безгласно. Так, послушай, я тебе говорю, украинцы наступают. Срочно собирай вещи и уезжай. И самое главное, никому ничего не говори. Так, Иван Семенович Зая, генерал армии, да? Нет, это моя Зая, моя жена. Вот, она у меня главная в семье. Генералу звони, говорю тебе. Да, сейчас. Товарищ контр-адмирал, здравия желаю. Значит так, у нас есть непроверенная, неподтвержденная информация. Так. Отставить. Значит, у меня времени немного. Только что позвонила любовница. У нее муж в ФСБ работает. Да. И сказала, что на нас украинцы наступать будут. О, Саська за испуг. Так, за мной. Веселый у нас контр-адмирал. Вот сучка! Не говори, ну ничего, потом с ним разберемся. Так. Так, звони генералу. Звоню, генерал. Что это? Это... Алло? Да, хорошо, как скажете. Да. Что?
Просили перенести бронь на 2 недели. Блин, на 2 недели раньше или позже? Раньше. Вот, блин, да что ж такое? Давай, сейчас смотри, что у нас там в телеграм-каналах пишут. Что в телеграм-каналах? Потому что это по-любому развод, давай. Наши пишут, что уничтожили 2000 украинских барактаров, 3000 украинских самолетов и 50 тысяч украинских танков. Какая информация? По-любому наступают, наши раньше так не трындели. Так, а дай-ка мне номерочек, с которого звонили, я пробью его. Давай. Ну давай, быстро ставим на громкую связь. Так. Ага. Вас вітає компанія «Київстар». Хочеш таку мелодію собі на телефон? Натисни 1. 2, жми 2. Дякую, що задонатили на ЗСУ. Я, ну, как бы не знав. Так, набираю генерала. Все, нам жопа. Абонент поза зоною. Ну, звони еще раз. Ну, ты дебил? Поза зоною. Не, вне зоны доступа, а поза зоною. Перезвонить, будь ласка, пізніше. Все, понимаешь? Нам жопа. Да, нам жопа. Я понимаю. Да. Так, а как думаете, почему они решили именно сейчас наступать, а? Ну, все понятно, потому что мертвый сезон. Что? Ну, в смысле, не в этом смысле, а в смысле, что отдыхающих нет. А, да. Так, еще одна фраза, и ты будешь у меня администратором в отеле строгого режима где-нибудь на Колыме, понял? Да, да. Здрасте. Доставочка. Какая доставочка? Буквы куда ставить? Какие буквы? Заноси. Вот. Вы заказывали. Хотели название отеля поменять. Я ничего не заказывал, это какая-то ошибка. Я не знаю, у меня все оплачено, разбирайтесь сами. А, подождите, вы когда буквы по улице несли, люди как реагировали? Ой, да что вы, ржали все, хлопали, на фото снимали. Во! Все, я тебе говорю, однозначно очень жопа, плохо. Все. Очень плохо, да. Так, берем трубку. Алло? Просят скинуть геолокацию. Нет, ты что, вообще уже? Да. Просят не скидывать вам геолокацию. Я вам могу на словах объяснить. Угу. Значит, наш отель находится между военным аэродромом и складом ГСМ. Да, возле военчасти. Ты что, вообще уже? Типун тебе на юхло. Вы куда это выносите? Вы чего? Мы же только ремонт сделали. Это чтобы украинцам не досталось. Правильно, молодец. Все, лейтенантом будешь. А вот адмирал, сволочь, уже всем растрепал. Вот гад так, такой, так, а. Так, что делать? Думаем. Что, куда нам нафиг нам вообще такие проблемы? Слушай, надо на материк сваливать. Согласен, на материковую, правильно. Сейчас, подожди, мне тут смс-ка пришла. Так, через Крымский мост большая пробка, потому что пропускает только один ряд. Левый ряд для ЗСУ. Так, Думаем, спокойно, так, мы профессионалы. Нет, все нормально. Так, все, да. Нужно ехать в Ростов. В Ростов. Алло? Да, конечно, могу. 525 километров. Да, пожалуйста. Что это? Куда это? Спрашивали, сколько от нашего отеля до Ростова по прямой. Я понял. Что? В Грузию надо ехать. В Грузию, вариант, да. Согласен, в Грузию. Добрый вечер. Куда цветочки ставить? Какие цветочки? Я не заказывал. Как не заказывали? Сказали, что у вас тут будет уважаемый человек отдыхать. Как его поважный, потужный... Залужный? А ты говоришь, не знаешь. Залужный, да? Я вот сюда поставлю, а? Красивые цветы, я сам выращиваю. А ну-ка быстренько скажите мне, на какую дату праздник? Они сказали, праздник будет без даты. Ну или как-то так сказали. Извини, время. А, паника. Все, нам точно жопа. Бери. Давай. Алло? Да, понимаю, но извините, мест нет. Да, хорошо, пожалуйста. Украинцы? Нет, грузины. У них сейчас депортация русских началась. Спрашивают, не можем ли мы их обратно в Крым сюда забрать. А что вот это вот за фраза была такая? Знаю, понимаю, а? Она просто матом о русских отзывалась. А, понимаю, да. В смысле, нет. О, господи, уже началось! Они уже наступают! Капец! Да нет, мы на почте из-за стиралки подрались. Придурки.
Значит так, у меня есть план. Нужно валить в Болгарию, по морю. Да, хорошо. Так, у тебя есть эти гидроциклы, бананы, таблетки? Есть да, это есть, все? Давай. Таблетки нет. Есть. Вот аптечка от головы, конечно. От живота. Бананы есть, это мой завтрак. Вот, поделитесь. А гидроциклов нету. Ваши военные на день ВДВ напились и все расфигачили. Что значит ваши? То есть значит, видите, времена какие. Наши только в декабре заедут. Бери, бери трубку, бери. Алло? Угу. Это вас. Кого вас? Сказали, кого-то из ФСБ. Откуда, не знаю, что мы здесь. Да где вас только нет. Алло? Не нужны нам никакие ласты. Мальчик, и клей нам не нужен. Что значит, как мы будем склеивать ласты, мальчик? Мальчик, пошел в жопу! Алло? Хорошо? Теперь вас. Алло? Что значит говно кило? Так, девочка, ты что сюда звонишь вообще? Что? Какие коньки? Ничего мы отбрасывать не будем. Так, что-то... все, до свидания. Капец, дети балуются. Да. Вертолет, вертолет! Что это? Что это? Это листовка. Что? Российский солдат, сдавайся. Ага, выбирай, так. Или в плену в светлой камере, или домой в темном пакете. Ага, смотри, тут еще под скриптом. Учите историю Украины, падлы. Придем, все. Спросим. Да, нам нужно учебники искать. А, точно, да, учебники. Где учебники? Библиотеку еще не сожгли, нет? Нормально нет, все? Нет. Блин. Я... Пока у вас паника, можно я жене позвоню? Да, паника. Да, жене звони, да, конечно. Да. Блин. Алло? Шу? Кохана, привет, я. Она с Тернополя еще не выучила русский. Алло? Збирай наші речі, діставай паспорти з жухляди. Чого-чого? Пам'ятаєш результати референдуму 2014 року? Їх перерахували зараз. Так, повертаємось на батьківщину. Ага. Ну, мы тебя запомнили. Уходим. Мы тебя запомнили. Уходим. Уходим. Уходим, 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 уходим. Уходим, уходим. Уходим. Кохана. Привіт. Привіт. Дякую тобі за дзвіночки всі ці. Та нема за що. Слухай, головне, щоб це було правда, і в грудні хлопці наші були вже тут. А взагалі, тут так всі чекають на Залужного, щоб разом з ним відсвяткувати цей день. Ну, а зараз поговоримо про таке явище, як невдалі спроби деяких суб'єктів втекти за кордон. Те, що раніше називалося розводом лохів, зараз називається офіційний виїзд за кордон для чоловіків недорого. Чоловік заплатив 5 тисяч доларів невідомій фірмі, щоб виїхати по програмі «Шлях», а залишився в Україні по програмі «Лох». Їдуть в коробках від памперсів, в сумках, в багажниках. Зустрічаються навіть випадки втекти у жіночому одязі. Ну, як у нашому наступному номері. Так, начальник зміни, слухаю. Що? Зупинили фуру з мужиками, які хотіли виїхати за кордон? Що робити? Ну що, везіть фуру до військкомату. Буде сюрприз. А, то не наші мужики, це росіяни. О, а в якому вони стані? Пошкоджені? Сильно? А, це фури-рефрижератор. Ну, тоді на кордон. Та не на наш, ні, туди їх, так. А фуру віддайте на ЗСУ. Ага, ну все, давай, да, багато роботи, все, давай, давай, давай. Так, заходьте, будь ласка. Проходьте, жіночка, проходьте. Доброго дня. Доброго дня. Так, що у вас за питаннячко? Мене не хочуть
випускати до Польщі. Уявляєте? А в чому причина? Дуже дурна. Мені сказали, що я у такому вигляді проїду, а мене не пропускають. Ось. Ага. Ось. А чим я можу вам допомогти? А? Чи ви хочете дізнатися, яка це норма закону? Ні. Я хочу дізнатися, чому мене не пропускають. Ось і все. Ну, як би вам так пояснити, щоб культурно, щоб не образити? Ви знаєте, все це через стовп. Прикордонний? Ні, той, що під сукнею. А як ви здогадались? Робота така в мене. Слухайте, можна я вже тоді зніму це? Знімайте. О, як вони в них ходять. Я так розумію, 43-й розмір, так? У мене так, а взуття 37-го. Можна я це зніму теж? Так, ну і що? Слухайте, так ну... що я не так зробив? Я гроші фірмі заплатив. Так. Ось. А ваші з мене поржали та до вас відправили. А можна подивитися ваш паспорт? Так, так, будь ласка, ось. Ось так, паспорт. Дивимось. О, Лошок Євгенія Михайлович. Ну, так, все вірно. А чого не Михайлівна? Ну, мені у фірмі взагалі сказали, що в загран не ставлять по батькові. А я так на всяк про всяк дописав. Фломастером? Сильно видно? Ну, ні. Не так, як стоп під сукнею. Слухайте. А, прізвище Лошок, це справжнє або вигадане? справжнє. Вам просто дуже пасує. Тому прям ви і ваше прізвище одне ціле. Дякую. Та нема зайця. Дякую. А скажіть мені, пані, пан, скажіть мені, пано Лошок. Ага. А чому ви в сукні? А, слухайте, там дуже цікава історія. Я не сумніваюсь. Розповідайте. Слухайте. Давайте. Я прийшов до фірми. Так. Дуже серйозна фірма. Ну, Вони займаються офіційним вивезенням чоловіків за кордон. Клас. Ось. А що за фірма? Якісь рога та копита? О, так ви їх знаєте? Тоді ще простіше буде. Що хтось через цю фірму вже проїжджав? Так? Ні, ви перші. Я так розумію, на цій фірмі вам дали сукню, правильно? І фломастер. А, так. Серйозна фірма. Так. Ну і скільки ви їм заплатили? 20 тисяч. Та ти що? Так. Ну багато для такої сукні. І фломастер. Так, я забуваю. Ну і що? Вони дали вам дозвіл від військкомату? Мабуть, забули. Так. О, і якщо справа тільки в цьому дозвілу, так я можу сам сходити. Ні-ні-ні, я думаю, в такому вигляді вам до військкомату не треба. Не треба. А куди мені? А краще йдіть додому. Ідіть додому. О, тільки залиште, будь ласка, адресу цієї фірми, ось тут напишіть, а ми передамо, кому треба. Добре, добре. А у них не буде проблем? Ні-ні-ні. А у мене? Я ж кажу, йдіть додому. На перший раз ми вас пробачаємо. Я вже бачу, вас життя покарало, тому йдіть. Якщо то був перший раз, я до тієї фірми вже задовбався по тих схемах виїжджати. По яких схемах? Нелегальних. А розкажіть, будь ласка, я нікому не розкажу. Чесно? Ось вам прикордонний стовп. Ну, добре. Слухайте, давайте. Один дальнобійник пообіцяв мене перевезти за кордон за 10 тисяч. А, теж у сукні. А, ні, а слухайте, він гроші взяв чи розраховував натурою взяти? Я був без сукні. Голий на трасі.
Я був одягнений. Молодець. Ну, тобто ви їдете з ним в кабіні, правильно? О, ні, в коробці. Ну, він сказав, що вивезе мене, ну, типу, посилку. Ага, і що? Ось, я все зробив, як ми з ним домовилися. Заліз у коробку. Молодець. Просидів там 4 години. Так. Вилізаю, а я на тому ж самому місці. Та ти що? Погрузити забув, так? Я теж так подумав. Я йому зателефонував. А він не взяв слухавку. Помиляєтесь, взяв. Взяв і сказав, що так, він дуже вибачається. І обіцяв мені, що наступного разу перевезе. Точно. Але у наступному році. Ось. А мені скоріше треба. Це зрозуміло. Це все? Ні, я там познайомився ще з одним мужиком. Де там? В коробці. Ми ж одне місце на двох брали. Ну, так, дешевше, по 10 тисяч. Навіть не здивував. Ну. І що цей мужик? Мужик мені дав контакт ще одного мужика, а він кордон дуже швидко переходить. Ну, цікаво, чому? Бо у нього європейський паспорт. Та ти що? Ось. А, все, я зрозумів. Ти теж захотів собі такий паспорт за 20 тисяч гривень, правильно? Ні, навіщо? Я громадянин України. Ну, скоріше, громадянка. Ну і що, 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 допоміг тобі цей мужик, ні? Частково. Це як? Ну, він взяв у мене телефон, гроші, деякі речі, і сказав, що це першим перевезе. Ну, так буде зручніше мене потім перевозити. Так, і що, не повернувся? А ви звідкіля знаєте? Це моя робота. Слухайте, ось я думаю, чи все у нього гаразд. А грошей багато було? 20 тисяч. Телефон сучасний? Так. Я думаю, в нього все гаразд. Слухайте, ви не думали, що це можуть бути шахраї? З європейським паспортом? Ага. Хоча... Слухайте, може мені до поліції піти, а? Ні, я думаю, вам краще до церкви. Бо в поліції вас теж можуть пограбувати. Ну так що, далі були спроби, чи далі вже була сукня? Ні-ні. Далі я звернувся до кума. Так, і що кум? Кум сказав, що я дурак. Розумна людина. Ні, дурак. Ні, я кажу кум, розумна людина. А, кум? Кум. А я? А ви не кум. Ось, і кум. Кум. Мені. Так. Запропонував переплити Дністер. Ось. Хоп, і я вже в Молдові. Ап! Поспішив я з розумною людиною. Ось. Ну, кум вивіз мене до річки. Угу. Ну, ми з ним розпрощалися, як люди. Ну, ось, і я поплив. Ну, і судячи з того, що ти тут зараз, не доплив, правильно? Помиляєтесь. Я 3 рази туди-сюди сплавав. А нахріна? Перший раз я паспорт забув. Ну, це твій стиль. Ой. Другий раз дивлюсь, я вже там, а кум застряг в багнюзі. Ну, я приплив, щоб його виштовхати. Ну, ми з ним на коня. І я поплив. Ага. І що, доплив? А ще як поплив? Ага. Далі давай я вгадаю. Там тебе затримали молдавські прикордонники і повернули. Mm-mm. Ні. Браконьєри сіткою зловили і теж повернули. Ні. Ну, я здаюся. Кум з п'яну річки переплутав. Це був не Дністер, а Буг. Я бух-бух-бух-бух-бух, і знову в Україні. Таке.
Ти знаєш, я думаю, що Лошок... Лошок. Це твій кум. А ти довбодятлик. Впертий довбодятлик. Тому що звичайний зупинився після першого разу. Так, слухайте, мені до Польщі дуже треба. Дуже. Так. Ось. І я що? Я знайшов оголошення. О! Дивіться, європейська фірма перевезе за кордон чоловіка за 100 доларів. Цього разу небагато. А там теж треба було щось перепливати, ні? Ні, там просто передоплату скидаєш і все. І що? Ну, я подумав, хай його грець. Була, не була. І скинув 100 баксів. І що? Нішов, просто мінус 100 доларів. А вони мені перетелефонували. Та ти що? Так. Ай, так. Молодці. І сказали, що вони дуже серйозна фірма. Ага. Європейська я. Так. Ось. І якщо вони мене не перевезуть, вони мені повернуть гроші. Щоб я луснув? Європа, все надійно. Так. Угу. Ну, і для цього, для повернення грошей, так, треба було сказати їм номер картки та три цифри з іншої сторони. Ну, все. Три цифри. Три. Не дві. І що ти сказав? Ну, а як же? Гроші ж хочеться повернути. О, далі я все зрозумів. Ви навіть і не уявляєте, яка халепа далі була. Та ти що? Вони вже їхали за мною. Так. Вже їхали. Ага. І тут хтось з моєї картки гроші зняв. Та ти що? А хто? Не знаю. Ось вони приїхали і теж не знають. Отак руками розвели і все. Так, да, розвели. Розвели. Руками. Розвели. Ой, слухай, скільки тобі років, Лошок, а? Або у жінок не питають, я не знаю. А, чого? 41. 41. Ну. Ага. А як ти дожив до такого віку, а? Так, добрі люди допомагають. Ага. І що за люди? Ну, наприклад, як ті дід. Дід? Що за дід? Зустрів одного діда. Так. Він сказав, що всі стежки знаєте. Ну, є тут такі люди. І що? І він мене до Румунії вивів. Ось так. Безкоштовно. Так я ж йому теж допоміг. А ну? Він 100 блоків цигарок віз. Ну, людина-то стара. В руках ніс, ну і цей ще пральний порошок 10 кілограмів. І такий у нього дефіцитний цей порошок, він його по грамах продає. Ось в таких пакетиках. Знаєш що, Лошок, ти до поліції не ходи. Ні, не треба. Тому що за таку допомогу тобі років 10 світить. Угу. Слухай, а чекай, а якщо ти був в Румунії, нащо ти повернувся? Так мені ж до Польщі треба. Так, дійсно. Ну, дід каже, Польща ось так, навпростець. А у мене одна нога коротше за другу. Я так, ну, навпростець. Навпростець, і знову в Україні. Ти знаєш, це якийсь повний навпростець. Повний, ага. Я радію, що ти лише от єдиний такий Лошок в цьому світі. Як це єдиний? Чого ж єдиний? У мене п'ятеро діточок. 2, 4, 6, 8 та 10 рочків. Всі твої? А як же ж? Ось, свідоцтво про народження. Ось. А дружина?
І дружина є. Ось, свідоцтво прошлю. Ну, тільки вона не схотіла бути ложком. Я її розумію. Ось, і залишила дівоче прізвище. Ага. Довбодятлик. Тобто в тебе дружина. Так. П'ятеро неповнолітніх дітей. Так. В тебе на руках всі офіційні документи. Так. І ти хочеш виїхати за кордон. Так, щоб їх побачити. Ось в цьому проблема. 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 Знаєш, що ми, Лушок, зробимо? За те, що ти викрав нам купу нелегальних схем, так і бути. Я пропускаю тебе за кордон безкоштовно. Офіційно. Просто так. Просто так? Просто так. Оце я фартовий! Дякую! Дітям подякуй! Алло, Бодя, зараз до тебе мужик прийде, да, в сукні. Да держи ти! Нормально в нього все з документами, пропускай. Ех, гарні в нас люди, тільки закони, на жаль, не читають. Дізель-шоу. Продовжуємо наш концерт. Цього року «Укрзалізниця» має отримати нагороду за охорону нашої країни, бо саме слово «Укрзалізниця» на блокпостах виявило окупантів та ДРГ більше, ніж усі наші служби разом взяті. А ще велика політика робиться не лише у великих кабінетах, а іноді й у маленькому купе українського віп-потягу. Особливо, якщо там саме така провідниця. Дивимося. Так, що ти там написав? А, якась нісенітниця, ти будеш говорити чи ні? А? Ну, якщо питань більше нема, то я пішла. Ні, питання ще є. Як ви потрапили в віп-вагон з віп-делегаціями іноземних держав? А? А можна ще сигарет? Тримайте. І конячку. Ось. О, да. Може, досить? Та я просто ніяк не можу розслабитись. То ви спокійні, то знервовані. Відповідайте, це вже друга пляшка. Так, значить, ви дуже сексуальні. Да, особливо після другої пляшки. Чуєте, були б ви в мене в вагоні, я б вас із тамбура не випустила. Так, припиніть. Давай її у спецвідділ відправимо, нехай вони з нею трах... Та-та-та-та-та. Займаються, так. О. Ну, бачу, у нас з вами поїздатої розмови не вийде. Ви нормально запитайте, я нормально відповім. Я нормально вас питаю. Як ви потрапили у віп-вагон з віп-делегаціями іноземних держав, а? Помінялася. З ким? З напарницею. Вона каже, хочеш на міжнародний рейс, бо я на передачах Івано-Франківськів більше зароблю. Не брешіть! Ой, ну добре. Мене поставила туди високоповажна людина з Укрзалізниці. Так, хто? За які послуги? За сексуальні. Сексуальні погрози з мого боку. Так, все, коротше, ребятка. Я ж нічого поганого не зробила. Давайте, відпускайте мене. Нічого поганого? Це спецпотяг з віп-персонами іноземних держав. Чому ви прем'єру Угорщини не дали воду з газом? Та я всім дала воду. А йому, може, просто не вистачило. Ну,
я їй дала без газу. Не просто дали, а ще й сказали, у кого газ купляєш, той нехай тобі воду газом і заправляє. А що не так? А то не так! Ну. Що ви представнику Німеччини дали замість простирадла рушники? І ще й додали! Ви нам танки обіцяли, а дали каски. Ось тепер рушниками і укривайся. Та хай подякую, що вони взагалі сухі були. Ай, на вас тут куча скарг від перших осіб держав. Бо санітарна зона однакова для всіх. Крім Борюсіка. Що? Да. Так, по-перше, екс-прем'єр Британії вам не Борюсік. А по-друге... А по-друге, це він для вас не Борюсік. А я його бачила навіть... причесаним. А по-третє, ой, бачили б ви, який він був задоволений. Цілих 7 разів. 7 разів? Так. Да. Скільки він просив, стільки червону калину і співала. Ой, у лусі, червона калина! Добре, добре, добре. Джонсон, нам зрозуміло. Ну. Чого ви не пускали представника НАТО до туалету? А чого вони нас у НАТО не пускають? Хай знають, коли тобі дуже треба, а двері зачинені. А ви не знали, що у нас є домовленість з ними, що вони візьмуть нас в НАТО за спрощеною процедурою? Так я його теж пустила в туалет по спрощеній процедурі. Бачили б ви, як він балансував між вагонами. Ой. А що я вам розказую? Краще подивіться, ого. Ви це на телефон зняли? Так. Ось після цього нашу заявку на прискорений вступ в НАТО і прийняли. Не дякуйте! Добре, що там у вас за ситуація була з Макроном? Ой, нічого особливого. Ну, сиділи, випивали там по 5 капель. А знаєте, воно коли ж п'єш без закусі, от не йде і не йде. А тут, на щастя, зупинка на 3 хвилинки була. Я й кажу Макрону, Моня! Який він вам Моня? Ага. Ну, спочатку все було офіційно. Пане президенте, Еммануель, Жан, Мішелєвіч. Так. А вже потім, після брудешафту, я йому кажу. Моня! Тут... Значить, зупинка дуже швидка. Давай, мітнись на перон кабанчиком, купи там нам швидко закусі. Ковбаску, курочку, яєчко. Чому саме Макрон? Ну, бо румун скинувся, італієць скинувся, німець... Пообіцяв, що скинеться. Так, а Макрон не скинувся, так? Та скинувся. Просто хто наймолодший, той і біжить. І? Приносить він торбу закусі, викладає, дивлюся. Курочка є, ковбаска є, картопелька є і все. Я й кажу йому. Моня, а що ти без яєць? А. Знаєте, він якось зніяковів, образився і більше з нами не пив. Слухайте, а навіщо ви за ним підглядали, коли він переодягався, а? Ну, хотіла подивитись на Мікрончика. Мікрончик. Ви взагалі при розумі? Я так. У мене навіть довідка є. Так, хлопці, все, до побачення, чесно, часу нема. Так, сидіть. Стоп. Добре. Чого ви в купе? Генсекретаря ООН підсадили бомжа. Ага. А хай він знає, як це бути поруч з сусідом, який смердить, постійно бухає і завжди намагається в тебе щось вкрасти. Він же попросив вас пересадити в інше купе. Чого ви нічого не зробили? Як це нічого не зробило? Я постійно щось робила. Я кожні 15 хвилин заходила і казала. Ай-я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 й. Навіщо? Ну, я виражала занепокоєння. Ай.
Добре. А що ви хотіли від голови Європейського парламенту Жозефа Бореля? Що? Згадала. Ну, щоб він порішав там одне питаннячко. Знаєте, у мене сестра в Європі ганяє з тими документами, туди-сюди ніяк не може оформити. А тут би вона прийшла, сказала, я від Бореля, Жозеповича. І все, всі питаннячка були б вирішені. Все. Ви розумієте, що в Європі так ніхто не робить? Та я ж не просто так. Я ж бутилку коньяку закарпатського 3 зірки давала. Що? Що? Це, між іншим, улюблений коньяк Борюсика. Все, пацани. Скоро комендантська година. Точно, до побачення. Яка комендантська година? Сядьте! Чому ви на зворотньому шляху не відкрили туалет угорському прем'єру? А? Я ж кажу, бо санітарна зона однакова для всіх. Санітарна зона. З Києва до Чопа. Подумай. Ми набагато довше чекаємо, поки він відмовиться купувати російський газ. До речі, двері я потім відкрила. Відкрили? Коли він вже штани наклав? А в штани він наклав ще тоді, коли взнав, що треба відмовлятись від російського газу. Ай. От так. Все. Я пішла. Нікуди ви не йдете. Скажіть мені, будь ласка, після цього всього, як він наклав, чому ви не дозволили турецькій місії відкрити вікно? А як я їм його відкрию, якщо воно цвяхами забито, а? А на хіба ви забили всі вікна в віп-вагоні цвяхами? Послухай мене, мальчик. Я вже 20 років працюю провідницею. Знаю я тих пасажирів. Одному буде дуть, третьому спекотно, а потім все закінчиться бійкою. Ви не розумієте? Це віп-вагон. Ну. Віп-персони. Ну. Там повинно бути віп-обслуговування. Ви не могли їм увімкнути кондиціонер? Я увімкнула. На обігрів посеред літа. Послухайте, у нас 3 безкоштовних байрактари з'явилися. Так. Тож не дякуйте. Добре. Чого ви попросили всіх делегатів розписатися на аркуші? Бо це відомі політики. Відомі. Ну, я просто попросила автограф, так всі роблять. А нащо ви зверху своїм почерком корявим написали? Визнаю Росію країну спонсором тероризму. О! Бачите, всі розписались і тепер всі визнають. Ви розумієте, що після цього нам можуть припинити постачати зброю? Та постачатимуть навіть більше. Звідки така впевненість? Бо карточний борг – то справа честі. Ви що? Грали з ними в карти? А що тут такого? Ну, вони самі попросили, щоб після доміно відігратися. Доміно? Соромлюся спитати, і хто козел? Путін. Тут і без доміно все ясно. Ага. Ну, тут зрозуміло. Але ви ще якусь фігню задумали. Ах. Ось у нас є копія вашої заявки на наступний рейс. Навіщо вам у віп-вагоні караоке? У вас в голові що взагалі санітарна зона, а? Ви новини хоч іноді дивитесь? А що там? Ну, он в Великобританії. Новий прем'єр. Жінка. Ну. В Італії теж буде скоро нова прем'єрка. І що? Ну що і що? Ну вони приїдуть. Ми посидимо по-нашому, по-жіночому. Потім караоке, ще трошечки додамо. А там вони вже почнуть надзванювати своїм колишнім. Отут нам зброї передадуть вдвічі більше. Знаєте, а я отут думаю, а чо вдвічі? В 4 рази більше. Вони ще ж назад будуть зі мною їхати. Так, мені це вже остогідло. Пишіть заяву за власним бажанням. Все. Я вам що, Міноборони Росії?
щоб трендіти про жести доброї волі. Це не обговорюється. Пишіть заяву. Хорошо. Щас я напишу. Напишу. Hello? Борюсик? Борюсик, вон тут мене двоє намагаються. Що? А, ти вже в курсі? Я поняла, це у вас. Ой, хто там ще? Алло! Yes. Of course. London is the capital of Great Britain. Я, може українською? А, добре. Так, все. Матріона Кондратівна буде на рейсі. Ага. Так, вибачаюсь. Добре. Це вас. Hello, Борисик. Що? Скоро приїдеш? Ой, чекаю на тебе, мій лохматик. Так, так. Чекаю, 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 як Україна ленд-ліз. Да. Ну все, давай, давай. Цомки-бомки, давай. Що? Ні, ти перший поклади. Ти перший, кажу, давай, клади. Ну, добре, я. Так, давай. Чекай, чекай, чекай. Тільки з тебе три гаубиці. Ну, давай, давай. Цілую. Ну. Що, ну? Ну, добре, добре. Працюйте і надалі. Але такого, щоб більше. Точно. Такого, щоб більше. Ще більше. Тож, хлопці, є в мене одна ідейка. До нас, до речі, їде делегація НАТО. Тож, чекайте скоро на сучасні ППО. О, давайте заявочку зробимо. І конічку, будь ласка, давай. Да. Будем мы, багаті будем мы, здорові будем, грай, музико, грай.
бачим, і за зло віддячим, дай нам, Боже, дай. Не журись, козаченень, та вже не плаче, бо, напевно, бачить край, Вінниці, край.